В Ізраїлі хочуть збільшити пенсійний вік для жінок. Голова управління фінансових ринків та страхування Дорід Селінгера стверджує, що новий закон, згідно якого жінки працюватимуть до 64 років, набуде чинності вже через рік. Нині він становить 62 роки. МінФін веде інтенсивні переговори про підвищення пенсійного віку для жінок і розраховує на успіх. А в цьому випадку урізання пенсійних виплат стане непотрібним. Нині в ізраїльському пенсійному фонді дефіцит держава намагається покривати його шляхом багатомільйонних вливань, проте навіть цього не вистачає. Наразі урядовці пропонують два шляхи подолання кризи урізати суму пенсії на 350 доларів або ж збільшити пенсійний вік. У Лондоні розглядають справу 28-річного водія Uber Мохісунатха Чоутхурі, який хотів вбити британську королеву. Напередодні чоловік намагався проникнути в Букінгемський палац, а коли його зупинили поліцейські. Той кинувся на них із самурайським мечем. За словами підсудного, його мотив ненависть до королеви Єлизавети, за наказом якої британські війська вбивають мусульман по всьому світу, а також солідарність з терористичним угрупуванням Ісламська держава. Це стало відомо завдяки переписці Мухісунатха з сестрою напередодні злочину, де він зізнається у приєднанні до іділ. Проте на суді чоловік заперечував свої мотиви та стверджував, що не готував теракт. Гавайський вулкан Кілауеа і надалі активний. 18 квітня з кратера завширшки 30 метрів лава почала виходити з новою силою, а кратер вулкану розширився до 30 метрів. Метеорологи кажуть, що це свідчить про наближення чергового землетрусу. Активна фаза виверження Кілауеа почалася ще в травні. За цей час американський штат постраждав від рекордної кількості лави. Вона знищила понад шість сотень будинків на острові. Разом з лавою вулкан викидає отруйні гази і самоцвіти. Місцеві мешканці почали знаходити зелений мінерал Олівін, з якого роблять ювелірні прикраси. Міністерство нацбезпеки США виділить понад 192 мільйони на блокчейн-проект. Мета покращити технологію митного контролю, зокрема, вдосконалити безпеку даних. Техаський стартап Factom працює над технологією, яка дозволяє інтегрувати дані з камер і сенсорів в блокчейн, гарантувати їх безпеку і виключати можливість втручання або їх зміни. Як зазначається, працівники бюро разом із розробниками вже тестували систему, проте фінансування дасть змогу випробувати блокчейн-технологію у польових умовах. Перша леді Сполучених Штатів стурбована нинішньою міграційною політикою в США. Про це заявила її речниця Стефані Грішем. Вона повідомила, що пані Трамп не може дивитися на те, як діти розлучаються зі своїми сім'ями. Жінка сподівається, що політики країни нарешті домовляться та ухвалять міграційну реформу. Меланія також просить законодавців керуватися не тільки нормою, але й серцем. Майже дві тисячі дітей розлучили зі своїми сім'ями за шість тижнів у квітні травні цього року. Це стало наслідком нової політики генерального прокурора Джефа Сешенс. Напередодні він сказав, що у США діятиме принцип нульової терпимості, що передбачає кримінальне переслідування у всіх випадках незаконного в'їзду в країну. Нині у Вашингтоні тривають дискусії щодо розділення сімей. Трамп у своїй передвиборчій програмі обіцяв покласти край безперервному потоку мігрантів в Україну. Нині ж американський президент закликає демократів. Приєднатися до республіканців за нової реформи.